Сьогодні буде частково обмежений рух автотранспорту на ділянці дороги від транспортної розв'язки вулиць Збаразка, Злуки, промислова, текстильна, енергетична, в напрямку транспортної розв'язки вулиць Злуки, Тарнавського Коновальця, Галицька для проведення ремонтних робіт. Там будуть облаштовувати підвищений пішохідний перехід для попередження дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів і для зниження швидкості автотранспорту під час руху. Підвищений пішохідний перехід буде облаштований фігурними елементами у формі трапеції. Висота конструкції не перевищуватиме 7-9 см, що дозволить безперешкодно пересуватися низькопідлоговим автобусам та тролейбусам. За сприятливих погодних умов роботи планують завершити до святкування дня міста 28 серпня. Про це повідомила пресекретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За добу на Тернопільщині сталося сім пожеж одній господарські будівлі горіло у селі Гусятинського району і у селі Вівся Козівського району. У Теребовлі зайнялося побутове сміття на території надіючої фабрики ялинкових прикрас. У заліщиках пожежа сталася у житловому будинку. На місці виявили тіло власниці. Помешкання 1948 року народження. Також там вогонь знищив речі домашнього вжитку і перекриття на площі 20 метрів квадратних. У селі Сороки Бучацького району горів під для зберігання. Сухих кормів. Згоріло дві тонни сіна і один кубічний метр дров. У селі Бурканів Теребовлянського району сталася пожежа після жнивних залишків на приватній присадибній ділянці. І у Великій Березовиці Тернопільського району була пожежа сміття на відкритій території. Рятувальники вогонь загасили. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За добу у Тернополі народилося 17 діток. У перинатальному центрі, що на бамі, на світ з'явилося сім немовлят два хлопчики і п'ять дівчаток. Про це нам повідомила медсестра Олена Іванюк. І у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста народилися 10 діток, три дівчинки і сім хлопчиків. Про це розповіла акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлятка здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі за півгодини.